Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, де відпочити у Польщі влітку, а точніше про пляжі, розваги та готелі. Поїхали! Балтійське море не таке солоне, як чорне, і вода більш нагадує річкову. У серпні в Балтійському морі встановлюється тепла погода. Вода в ньому іноді прогрівається до комфортної температури 20-23 градуса. Це час, коли нарешті світить сонце, можна засмагати і водночас вільно дихати свіжим морським повітрям. Не можу сказати, що відпочинок на Балтиці у серпні буде більш бюджетним в порівнянні з курортами Хорватії або Туреччини. Більшість поляків йде у відпустки саме у серпні. Але для тих, хто зараз живе у Польщі і не може у зв'язку з візовими питаннями поїхати у інші країни, варто розглянути і такий відпочинок. Сопот – найголовніший курорт Польщі. Якщо поділити курорти на дорогі і не дуже, то Сопот – це найзнаменітіший та найпрестижніший польський курорт. Тут можна поєднати пляжний відпочинок та культурну програму, ходити в оперу, на концерти, відвідати фестивалі, музики та кіно. В Сопоті великі піщані пляжі, неглибоке море, вздовж якого йде паркова лінія та прогулянкова доріжка. Зупинка і фото біля найдовшого в Європі дерев'яного пірсу з оглядовим майданчиком майже обов'язкові. Порада. Ви можете легко дістатися до пляжу Сопота з Гданська на електричці або від вокзалу пішки 20 хвилин. Окрім купання, ви також можете посидіти в одному з пляжних барів, прогулятися далі по бульвару Монте-Казино, де ви побачите знаменитий кривий будиночок, кручений дім, який є одною з візитівок Сопота. Унікальним пам'яткою є маяк Сопота або лісова опера під відкритим небом. Пляж в Сопоті. Полоса золотого піску довжиною в 4 кілометри і шириною понад 100 метрів з пологим входом у море. Є лише однією з визначних пам'яток Сопота. Місцевий пляж, окрім того, що він справді красивий, він ще й дуже чистий, що підтверджено блакитним прапором. І через це пологість входу ще й дуже зручний для дітей. Влітку працює дитячий басейн, а також надувні атракціони та гірки. А ще в Сопоті є класний аквапарк, дітям точно сподобається. Де зупинитися в Сопоті? Апартаменти під соснами – дуже гарні апартаменти в гарному будинку, що розташований у тихому зеленому районі. Приємний для відпочинку. Готель Теста – чудове розташування, лише кілька хвилин ходьби до моря, чудовий сніданок та відвідування спа-центру також включено у вартість проживання. Свіноусть – це найтепліший польський курорт, найпопулярніший і водночас один із найбільших польських пляжів, знаходиться, на диво, дуже близько до чеського кордону. Свіноусть розташовано між Балтійським морем та Щецинською затокою на кордоні з Німеччиною. Величезні пляжі, рухомі дюни, між якими іноді можна навіть не зустріти людей. Але крім відпочинку на море, у Польщі є безліч варіантів активного відпочинку. Відвідати різні фортифікаційні споруди, прийняти участь у сплаві на Слосацькій Тратві, по річці Дунаєць, або відвідати найзагадковіший комплекс «Гігант», збудований по наказу Гітлера та закинутий після Другої світової війни. Також тут є водні гірки, батути або водні скутери. Пограйте в пляжний волейбол. Або вирушайте на прогулянку біля ставу Млини, що знаходиться неподалік, або до прусської фортеці Герхард 19 століття. У Свіноусть це на маяку Млиновий ставок. Спробуйте кайтсерфінг на єдиній у Західній Поморії базі тренувань для кайтбордингу, віндсерфінгу та кайтсерфінгу. Пляжі Свіноусця. Ширина пляжу місцями сягає до 200 метрів, а пісок чудово золотистого кольору. Балтійське море тут є найтеплішим у всій Польщі. У високий сезон вода досягає 25-26 градусів, а також місцевість пишається своєю екологічністю. Де зупинитися в Свіноусці? Віла Крістал. Дуже гарний готель недалеко від пляжу у Свіноусці. Гарне і тихе розташування поруч із парком, легка самостійна реєстрація, хороший сніданок, безпечні місця для паркування. Апарт-парк апартамент Альбус. Зручні апартаменти неподалік від пляжу, є парковка біля будівлі. Радісон Блу Ресорт Свіноусці – розташування біля пляжу, чудовий сніданок з багатьма варіантами. В готелі є дуже гарна дитяча зона, де діти можуть грати та розважатися. Гарний аквапарк для дорослих і дітей.
яким можна насолодитися під час перебування. Гдиня – сучасний курорт і культурний центр. Приморське місто Гдиня входить у так зване Тримістя – Гданськ, Сопот, Гдиня. Це колишнє рибальське поселення тепер перетворилося у сучасне місто-порт. І курорт з величезними піщаними пляжами, сучасні будівлі, безліч музеїв та наукових центрів. Тут сподобається тим, хто не хоче весь час проводити тільки на пляжі і хоче поєднати море із цікавим відпочинком. Пляжі в Гдині. Великий пляж в Гдині прилягає до пірсів міста. Це піщаний великий трикутник, де багато місця для відпочинку на морі. У високий сезон тут доволі багато людей. Але якщо ви не любите натовпи, пройдіться променадом в бік Сопоту, де на мисі Рядковська скеля розташований дуже довгий пляж в оточенні сосен. Де зупинитися в Гдині? Гранд Тюльпан – чудове розташування у мальовничому місці біля моря. Дуже чисто та дуже комфортно. Гарні сніданки. Готель «Ружаний Гай». Готель має власний вихід на набережну, номери з шикарним видом з вікна, басейн з гейзерами, джакузі, що входить у вартість, смачна кава на сніданках. Колобжег – найбільший курорт польської Балтики. Колобжег належить до списку найкращих курортів Польщі завдяки своїм пляжам шириною до 100 метрів. Ідеально чистий пісок. Регулярно нагороджений блакитним прапором, тут поєднується з різноманітними літніми розвагами. Які цікаві місця є у Колобжезі? Ви можете чергувати водні види спорту, такі як катання на скутері або човні з прогулянками на велосипеді вздовж узбережжя. Лише за 5 кілометрів від курорту ви знайдете парк розваг «Дикий Захід» у місті Зеленово. Якщо ви прагнете тіні, просто зверніться до курортного парку, який межує із значною частиною узбережжя, і вздовж якого проходить одна з найдовших 2 кілометри і найкрасивіших набережних Балтійського моря. Старе місто Колобжега також спонукає до прогулянок та відвідування численних кафе та ресторанів. Пляжі Колобжега. Узбережжя Колобжега ділиться на центральний пляж, місцями ширина до 90 метрів, західний і східний пляж. Найкрасивіша ділянка з піщаними дюнами знаходиться на західній стороні грила річки Парсента. А на центральному пляжі ви побачите 200-метровий пірс, відомий маяк, який є символом міста і пам'ятник «Шлюб з морем». Де зупинитися в Колобжегу? Янтар – готель і спа. Чистий невеличкий готель зі смачними сніданками, з чудовим розташуванням біля пляжу. Є власний басейн і сауна. Олімп – чудове розташування готелю за хвилину ходьби до набережної. Ще хвилина до парку і ще декілька кроків до пляжу. Готель чистий, номери просторі, а головне – приймають тварин. Сісайд Парк Готель. Готель розташований прямо біля пляжу та трохи далі від набережної, що є позитивним моментом для тих, хто не любить шум і натовпи, через розваги, нічне життя і ресторани. Коса Хель. Півострів Хель по праву є одним із найкрасивіших у світі. Ще в 17 столітті мова йшла про кілька окремих острівців, які поступово з'єднувалися піщаними наносами з Балтійського моря в одне ціле. На його північному узбережжі просягається пляж довжиною 1 кілометр і шириною 30 метрів з дюнами з дрібного світлого піску. Романтичний пейзаж доповнює часто вітряна погода, яка приваблює в основному любителів віндсерфінгу та кайтсерфінгу. В залежності від того, яку частину коси ви оберете, такий буде і відпочинок. На початку коси є місто Владиславе. Тут відпочинок не відрізняється від сусідніх курортів. Інфраструктура. 3-5-поверхівки, магазини. На самому кінці коси Хель – невелике одноіменне селище, яке мені нагадало нашу затоку. Кафе, ресторани, розважальні атракціони для дітей та дорослих. Наприкінці коси знаходиться причал, куди приходять катери та човни з Гданську, Сопоту та Гдині. А ось у центральній частині коси, як на мене, просто ідеально. А посередині є чудове селище Ястарня. Воно з обох сторін оточене морем і довжелезними пляжами із соснами. Тут дуже гарно. Отже, на косі Хель можна жити не тільки в готелях, а й у затишних кемпінгах. Можна жити чи в наметі, чи у невеличких сімейних будиночках. Це вже залежить від вашого смаку.
Дістатися сюди можна автомобілем, електричкою або на велосипеді по велосипедній доріжці із Гданська. У високий сезон влітку навіть на човні. Від зупинки ви пройдете лісом повз мурований маяк. Біля пляжу також побачите Кашубський курган, що символізує початок Республіки Польща. Пляжі на косі Хель. Хельська коса має широкі пляжі, великий вибір житла, розваг або навпаки можливість жити у тиші і спокої. На відміну від Гданської затоки, де море прогрівається до 22 градусів, тут більш чистіше та прохолодніше море, але неймовірно красиво. 34 кілометри пляжів, сосни, повітря таке густе та смачне, що хочеться його різати як гарбуз та їсти ложкою. Де зупинитися на косі Хель? Малавес Resorts і Spa. Готель розташований на курорті Владіслово біля пляжу і центру міста. Дуже хороший сніданок та просторі й чисті номера. Є спа-послуги та басейн. З бару на 4-му поверсі відкривається чудовий панорамний вид на море. Апартаменти та кімнати Віла Давід. Зручне та безпечне проживання в ястарні біля пляжу. Чисті та просторі кімнати зі всіма зручностями. Апартаменти Вікторія Морська, 18. Дуже гарне і спокійне місце. Через дорогу невеличкий пляж. Чудове місце для спокою та відпочинку з дітьми. Тшесач – перлина узбережжя Реваль. Блакитний прапор, який щорічно присуджується за чистоту води, пляжів, безпеку та зручності, робить пляж Тшесач маленьким раєм на землі. Чарівний пейзаж доповнюють руїни готичного костелу, поряд з якими височіє сучасна споруда оглядового майданчика. Ви можете проїхатися по краю скелі верхи, а потім злетіти з її вершини, щоб покататися на параплані або дельтаплані. Пляжі у Тшесач. Як і більшість пляжів навколо Реваля, Тшесач також має дуже поступовий вхід у море. Його довжина близько 200 метрів, але завдяки його інтимній та романтичній атмосфері ви теж закохаєтесь у нього. Обов'язково приїздіть сюди в високий сезон, коли тут працює бар на пляжі з живою музикою. Де зупинитися у Тшесачі? Кімнати над скелею. Гарне, комфортне місце в самому центрі Тшесач, але в тиші та спокої. Окремий будиночок на тильній стороні господарської ділянки. З 10 метрів від будинку шалений вид на море. У Сільві дерев'яні будинки. Ідеальний котеджний комплекс для відпочинку кількома сім'ями з дітьми або компанією друзів біля моря. Устка – рай для шукачів бурштину. Тут блакитний прапор майорить за надзвичайні показники чистоти піску і моря. Завдяки гідротермальним явищам над каналом гавані пил падає на нього і не досягає пляжу. Узбережжя курорту Устка – одне з місць, де так звані бурштинові рибалки. Взимку шукають осілий на дні моря бурштин. Тому не дивно, що тут проводиться чемпіонат Польщі з копання на золото Балтійського моря. Пляжі в Устці. Пляж – це велика смуга надзвичайно дрібного піску, яка постійно розширюється. На захід від гавані ви можете спостерігати неприборкані піщані дюни, а узбережжя вкрите сосновими лісами, через які численні стежки ведуть прямо до моря. Крім ряду кіосків і атракціонів для дітей, на пляжі в Устці також можна зайнятися водними і пляжними видами спорту. Де зупинитися в Устці? Корчма Даяна. Розташування просто фантастичне. Біля моря, поруч ресторани та бари, номери чисті та охайні. Розташування є великою перевагою цього місця. В двох кроках від пляжу. Гарний номер, все нове, високий рівень чистоти і смачні сніданки. Акваріус Балтіко Апартамент. Будівля знаходиться в центрі міста серед красивих віл та близько до парку, центру міста та моря. Добре обладнана квартира з увагою до деталей. Великі та високі кімнати, дві окремі кімнати з телевізорами, пральна машина, а також багато посуду і кавова машина. Ярославець. Штучні пляжі на Балтиці. Ярославець має пляжі, що захищені молами. Це штучно побудовані кам'яні плечі, що тягнуться від пляжу в море. Крім того, що ця унікальна гідротехнічна споруда захищає рівень моря в штучно створених бухтах від вітру і великих хвиль. Це також забезпечує температуру води вище на кілька градусів, ніж в холоднішому Балтійському морі. Крім того, завдяки тому, що пляж побудований штучно, він чудово чистий.
пляжі в Ярославці. Сім'ї з дітьми точно оцінять те, що тут дуже поступовий захід у воду без гострих каменів. Курорт трохи менший, але за якістю не відстає від більших приморських міст. Прогуляйтеся до маяка чи музею бурштину і повертайтеся на пляж вночі, щоб подивитися на нього при нічному освітленні. Де зупинитися в Ярославці? Готель «Шлак Бурштиновий». Розташування готелю близько до моря, номер дуже чистий, в готелі тиша, чудові сніданки. Квартира з видом на море у Гражини. Чудова квартира, чисто, затишна і гарний вид з вікна, неподалік від пляжу. Леба – довгі пляжі на рухомі дюни. Леба – незвичайний курорт, з трьох боків оточує вода – Балтійське море, озеро Лепсько та озеро Сарбсько. Лебу називають літньою столицею Польщі. Майте на увазі, що пляжі в сезон тут забиті вщент. Узбережжя Леби має довжину близько 10 кілометрів, з яких 6 кілометрів вкриті пляжами з найдрібнішим світлим піском. Краєвид доповнюють скелі, а також мальовничі рухливі дюни та запашні соснові ліси. Також біля пляжів є багато пам'яток, які роблять відпочинок більш приємним для сімей з дітьми. Покатайтеся на картингу або на одному з численних ігрових майданчиків. Порада. Ви можете помилуватися Лепськими дюнами в Словінському національному парку. Пагорби золотого піску досягають висоти до 40 метрів і переміщуються зі швидкістю до 10 метрів на рік. Пісок поглинає дерева, що стоять на його шляху, залишаючи за собою лише пні. Пейзаж схожий на казку, а пляжі Леби ще й завдяки цьому вважаються найкрасивішими у світі. Де зупинитися в Лебі? Пляжа Ресортс – чудовий готель для відпочинку. Гарне розташування біля пляжу, велика парковка, дуже смачна їжа, швидке обслуговування, чистий номер. Готель Надморський. Готель дуже близько до моря, також недалеко від міста чи магазинів. Тут смачно готують не тільки сніданки, а й обід та вечерю. Замовити all-inclusive дуже зручно для тих, хто приїхав на відпочинок з дітьми і не хоче готувати або витрачати час на пошуки ресторанів. Леба готель і спа. Розташування не в центрі міста, тому спокійно і тихо. В лісі та близько до пляжу. В готелі є власний басейн та спа. Пляж Дембки. Якщо обирати, де спостерігати романтичний захід сонця, то точно сюди. Один з найкрасивіших пляжів на всьому польському узбережжі може легко конкурувати з пляжними перлинами Греції чи Хорватії. Пляж обсаджений густим лісом, красиво очищений від міської суєти і покритим м'яким майже білим дрібним піском. Найширші місця понад 100 метрів. Пляж має довжину кілька кілометрів і пропонує багато місця для відпочинку та прийняття сонячних ванн. Захід у воду поступовий, а в основний літній сезон тут можна спробувати покататися на водному мотоциклі або віндсерфінгу. Де зупинитися в Дембки? Покої гостінне «Конік Морський». Незважаючи на те, що готель знаходиться на дуже тихій вулиці поруч із ресторанами та магазинами, увечері приємно сидіти на балконі. Чудовий пляж, розташований за декілька хвилин ходьби через ліс. Вілла Людвік Спа Велнес. Номери, корпус та вся територія гарні, естетичні, чисті та доглянуті. Широка пропозиція сніданків, чудове розташування, дуже близько до пляжу та багатьох магазинів і ресторанів. Але в той же час у номері тихо. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!